наступну лабораторну роботу, в якій ми навчимося виконувати дії з матрицями в програмному середовищі матка. Отже, нам потрібно буде скопіювати 9-й варіант. Я його додаю у маткат. Ось таким чином. Що ти будеш робити? По-перше, нам потрібно з 9-го варіанту буде задати змінні. А, Б, М, К, та Н. 0.8. Отже, це перша частина. Я їх одну строку встановлю та вирівнюю за верхню границю. Це перше, що потрібно буде зробити. По-друге, ми з вами маємо додати матриці відповідно до завдання. Завдання. Отже, я трішечки зміню розташування. Та відповідно до цього нам потрібна панель матриць активна та додати відповідні матриці у символьному вигляді. Отже, матриця перша – це матриця 3×3. Матриця друга – це матриця 3×2. Матриця D – це, скоріш за усе, матриця 3×1, де ми з деякими змінними виконуємо відповідні дії. Матриця C, скоріш за усе, це 2×2. Користаємось клавішами керування курсора або клавішами табуляції для того, щоб діяти, змінювати значення. Матриця К – це матриця, мабуть, 3×3. Вже трохи зміню місце розташування цих зображень, вони заважають праці. Щось воно мене неможливо перед зміщувати. Отже, наступна матриця К. 3×3.
Мабуть. Отже, з клавіатури додаємо відповідні символи до матриць А, Б, С, К. Отже. Запам'ятав додати матриці АБ. Матриця Б. Отже, мабуть, на цьому усі елементи додані. Всі елементи, окрім матриці М. Матриці М. Щось я не бачу. Матриця М. Можливо, 1 на 3. С мінус Б та А. Я, можливо, десь помилився. Маю надію, що ви мене за це пробачите, якщо я десь не відповідаю методичним вказівкам. Отже, обрали усі дані для вирішення. Та подивимось, яке у нас є завдання на цю лабораторну. Отже, потрібно виконати варіант 9. В 9 варіанті потрібно виконати наступне. За допомогою Paint, пробачте, оброблю це зображення. Дуже невдало було використовувати повний скрин. Отже, 9 завдання. По-перше, використовуємо ось такий запис для вирішення цих чи інших завдань. А чего это он ругается, что красненьким показывает? Сейчас дизнаемость. Ось. Усі необхідні дії, які в індивідуальному були надані, ми скористались. Але, крім цього, там, згідно тексту самого завдання, необхідно, крім цих перелічених дій, відповідно до варіанту, виконати наступне завдання – вирішити ранг матриці А. Запис ранг матриці А дорівнює. У символьному вигляді виконати
транспонування матриці B у символьному вигляді. Тобто обираємо матрицю B символьну, додаємо її ось сюди, активуємо панель керування матрицями та обираємо транспонування матриць. Стоп. Символьної операції матриці транспонування. Ось так. Це у нас транспонування. Я додам на текстові надписи. Потрібно знайти так, тепер не що, щось було потрібно. Інвертувати матрицю А в символьному вигляді. Матриця А. Пробачте. Символьна матриця. Інверт. Так, это B матриця, а не А. Опять пробачте. Так, не то схватил. Ось. У символьному вигляді інвертували матрицю А. А знайти зворотну матрицю К. Там де то матриця К. Це теж та матриця, чи, мабуть, потрібно було, користуючи числове значення, обернути. Так, і знайти детермінант матриці А. Матриця А, детермінант. Детермінант у вигляді числовому та детермінант ми у символьному вигляді теж можемо знайти. Детермінант. Ось. У символьному вигляді. А це відповідно, згідно а до завдання були дії 4, 5 і 6. Вони однакові у всіх, відрізняються тільки числовими значеннями. Отже, таким чином виконана лабораторна робота друга. У вас було питання, чому деякі червоним підкреслено. Це ошибки, математичні помилки. Із курсу вищої математики, мабуть, із шкільного курсу, ви маєте знати, які дії з матрицями можливі і які для цього потрібні умови. Тобто, якщо нам необхідно якийсь ступінь зробити, це дія робе, але якщо відповідні дії, наприклад, складання необхідно зробити, вам необхідно співпадання розмірності цих масівів. Можливо, я десь помилився, або є помилки в завданні. Ось такий вигляд, це виконана наша лабораторна робота.